Це Сергій Герященко, викладач Хмельницького національного університету. Один з тих, хто вже незабаром вершитиме народне правосуддя в ролі присяжного. І хоч у чоловіка технічна освіта, запевняє, в юриспруденції знається, а стати присяжним вирішив, аби спробувати себе у незвичній, але не менш відповідальній ролі. Подумав, чому би мені не попробувати себе, підняти свою власну якби свідомість, підняти свої знання і самовдосконалитись, це раз, а і по-друге, якщо я можу бути корисний, чому б ні? Присяжний суддя – це повинен бути незалежний, не дивлячись ніяких обставин, а бути таким відповідальним і дивитися тільки на факти, що фактично мене, як науковця, в принципі, і привабило. Разом із Сергієм Герященком кастинг пройшли ще 22 хмельничан. Тут і пенсіонери, і підприємці, і безробітні, і освітяни, і медики. Як розповідають у конкурсній комісії Хмельницької міської ради, охочих було аж 60. Всі вони відповідали зазначеним вимогам. Вік від 30 до 65 років, місцеві жителі без судимостей та психологічних розладів. Однак чимало охочих й гадки не мали, що потрібно робити у суді. Основне, чим керувалися при поданні заяв – гроші. Більшість з кандидатів, які подали свої заявки на участь у конкурсі, не володіли самими елементарними речами, вони не знали ні своїх прав, ні обов'язків, і не знали, яким законодавством взагалі керується їхня діяльність в цілому. На перше, одне з моїх запитань, яку мету ви переслідуєте, була відповідь покращення свого матеріального становища. Таке народне суддівство таки винагороджуватимуть, щоправда, не сотнями і навіть не десятками тисяч гривень. Оплата праці розраховуватиметься відповідно до проведених годин у залі засідань. У відсотках по відношенню до кількості відпрацьованих ними годин і по відношенню до окладу судді. Який оклад судді зараз? 10 мінімальних заробітних плат, виходячи з розрахунку 1600 гривень. Разом з тим присяжним платитимуть і зарплату за місцем роботи, якщо така є. Розглядати справу народні судді зможуть лише з ініціативи обвинуваченого. Обирати присяжних з переліку, який затвердили у міській раді, буде електронна система документообігу. На кожен розгляд справи – по 7 осіб. З тих 7 осіб, знову ж таки, система документообігу вибирає тільки 3 особи, які в подальшому будуть брати участь в розгляді справи. Це 3 основних, крім того, обираються ще 2 запасних. Обрані присяжні матимуть право спілкуватися з усіма учасниками судового процесу і на рівні з 2 професійними суддями визначати, винен чи не винен підсудний. Міра покарання залежатиме від рішення більшості. Деякі правознавці такий український суд називають умовним і відмінним від американської системи народовладдя. Там 12 присяжних сидять і лише спостерігають за судовим процесом, вони не приймають в ньому участі. І по завершенні процесу вони мають прийняти одне єдине рішення, причому одноголосно – винен чи не винен. Якщо американський суд присяжних визначає людину невинною, з неї знімаються всі обвинувачення і вона відпускається. Якщо ж суд приймає рішення, що вона винна, вже завдання судді – визначити межу та міру покарання. Серед проблем, з якими може стикнутися народне правосуддя – юридична необізнаність, оскільки справи, до яких залучатимуть присяжних, кримінальні та передбачають навіть довічне позбавлення волі, судді з народу можуть потрапити під вплив судді з дипломом. Однак вимагати від присяжного юридичної освіти не передбачено законодавством. До речі, працювати із заплющеними очима один склад присяжних може 2 роки.